Наразі в Україні кількість одужавших від коронавірусу більша, ніж тих, хто захворів. Ось цифри, які наводять у МОЗі. 11 627 нових випадків коронавірусної хвороби COVID-19 зафіксовано в Україні станом на 29 квітня 2021 року. Зокрема, захворіли 518 дітей та 259 медпрацівників. Госпіталізовано 3096 осіб. Летальних випадків 387. Одужало 18 442 особи. Кількість вакцинованих від COVID-19 осіб за добу 70 469. Щеплення проводять 267 мобільних бригад з імунізації та 1693 пункти щеплення. Також у МОЗі збільшили перелік регіонів, які входять у жовту зону карантину. Наразі це 7 областей. Водночас червоними поки залишаються 10, в тому числі і Харківська. Решта регіонів у помаранчевій зоні. А щодо лікування хворих на коронавірус, то у Міністерстві охорони здоров'я трохи змінили процедуру надання медичної допомоги. Якщо людина, пацієнт не потребує вже при певних показаннях такої стаціонарної допомоги, але потребує кисневої підтримки, він може бути виписаний додому під спостереження сімейного лікаря і за наявності в лікарській амбулаторії концентратора, який забезпечить йому певну кисневу підтримку в домашніх умовах. Також у МОЗі закликають українців дотримуватись протиепідемічних правил, носити маску, контролювати соціальну дистанцію, обмежити контакти та уникати великих скупчень людей. Марія Соловйова та Євген Клочко, Харківські Звістя.